цій країні виховати воїнів. Ми маємо подбати про те, аби діти не бачили оце стояння національне на колінах. Перемога є радісною. Люди йдуть за перемогою воювати. І перемогу потрібно святкувати, якщо воїн гине, за ним треба бити барабани, палити вогнище і виховувати нове покоління воїнів, а не рабів. Це загалом моє бачення цієї ситуації, але з цього приводу є вірш. Відсутність ритуальних танців навіяла мені веселу скорботу. Я б танцював за поетами та розрили скіфську могилу і поховали на ній кобзаря. Я б танцював за солдатами та боюся перечепитися між людей, що стоять на колінах. Я б танцював за Богом, але раб танцює лише на поминках. Я б танцював за жінкою, та кожна плює мені у світ. Я б танцював за другом, але де знайти такого ж безумця? Я б танцював за Україною, та України не знаю.